Коли мене питають, що я знаю про анархізм, нагору спливає пара-трійка нав'язливих стереотипів, щось на кшталт «Анархія – мать порядка» або ж соковиті сцени махновських погромів з радянських фільмів. Нещасних міщан там рятують благородні червоноармійці і крапка. Гепі-енд, так би мовити. Сьогодні ми спробуємо розібратись, звідки цей анархізм в Україні взявся і з чим його, так би мовити, їдять. Словом, ви зрозуміли. Далі буде. В анархізм українці починають бавитись на початку 20-го століття. Нащадки запорожців зачитуються працями видатного теоретика безвладдя Петра Кропоткіна. Він походив з багатої родини, але ненавидів усі форми примусу та експлуатації людини людиною. Новоявлені вітчизняні анархісти довільно трактують доволі помірковані ідеї Кропоткіна. Український або ж південний анархізм різко ухиляється в радикальний бік. Заклики Кропоткіна до революції українці розуміють надто буквально. Наші хлопці, не відкладаючи в довгий ящик, беруться за зброю. В період між 906-907 роками не минає дня без нальотів, пограбувань та атентатів. Бездержавне суспільство та відсутність зовнішнього примусу – це мета анархістських рухів усіх часів. Основним ідеологом російського анархізму кінця 19-го, початку 20-го століття був Петро Кропоткін, що жив і працював в еміграції. Основною його ідеєю було вільне об'єднання людей в общини. Свободное соединение личностей в группы, групп в союзы, свободная организация от простого к сложному, соответственно потребностям и стремлениям. Будут существовать общины, но эти общины не будут связаны территориально, у них не будет ни границ, ни стен. Община – это союз единомышленников, а не что-либо замкнутое, строго определенное. Завдяки російським емігрантам ідеї анархізму перекочовують з Європи до Російської імперії. Через агентів вони поширюються, зокрема, і в Україні. На початку 20-го століття тут з'являються перші анархістські общини. Цікаво, що найбільш потужна організація, яка виникла взагалі в Російській імперії, був Союз анархосиндикалістів, який створив Новомірський в Одесі в 1906 році. Цей союз об'єднав матросів, яких робітників такої суднобудівної гаузі, безробітних, об'єднав людей, скажімо, з кримінальним прошлим. От. Тобто цей союз був десь кілька тисяч, значить, які примикали до цього, кілька тисяч анархістів, і це був найбільший союз взагалі в Російській імперії. Проте створенням своїх організацій та веденням пропаганди анархісти початку 20-го століття не обмежувалися. Досягти своєї мети, вважали вони, можна лише через революцію. Мы понимаем революцию как народное движение, которое примет широкие размахи и во время которого в каждом городе и в каждой деревне той местности, где идет восстание, народные массы сами примутся за работу перестройки общества. Мы знаем, что мирным путем это завоевание невозможно. Буржуазия не уступит своей власти без борьбы. Південь України, а саме там був найбільший осередок українського анархістського руху, на початку 20-го століття став ареною боротьби анархістів з владою. Вони атакували державні установи, руйнували жандармські управління та грабували багаті маєтки. Вони в Одесі запровадили зовсім нові такі терористичні акти. Це, по-перше, безмотивний терор, тобто терор, який не мав мотивації жодної. От, і, по-друге, економічний терор. Економічний терор – це терор, пов'язаний з вибухами виробництва. Безмотивний терор або терор-бандитизм, деякі історики вважають притаманним лише українському анархістському руху початку 20-го століття. Найяскравішим його проявом називають підрив одеської кав'ярні Лібмана – місця розваг місцевих буржуа. Адже цей акт не був спрямований проти когось конкретно, але проти багатого класу загалом. На 1908 рік анархісти запланували провести на півдні України велике повстання. Його ядром мав стати сформований у Швейцарії бойовий загін із найзатятіших українських анархістів. Але план провалився. В 1906 році в анархістський рух пробралися провокатори. І практично от 7-8 рік – це затухання анархізму не з того боку, що ідеологічно він не сприймався, а з боку провокаторства. Оцей бойовий загін приїхав до України з Швейцарії,
І весь цей загін був зданий. Поліція, всі були заарештовані. Після розгрому діяльність ідейних анархістських організацій Півдня майже припинилася. Лишилися поодинокі бандитські групи, які, прикриваючись анархістськими гаслами, продовжували грабувати багатіїв. Ще за життя потужна постать батька Махна обросла неймовірними чутками та легендами. Кажуть, що церква, у якій хрестили Нестора, загорілась під час обряду. Ще інші переконують, що малий Махно народився з зубами. Деякі серйозні дослідники пишуть, що побратими Махна викрали його дружину та сина, аби сімейні справи не відволікали батька від боротьби. Досі точаться суперечки довкола коханок полководця та неймовірного скарбу, який Махно нібито закопав десь у Голяйполі. Дійсність була дещо прозаїчніша. Відмінник земської школи знайшов свої університети у знаменитій Бутирці. Махно згадує, в тюрмі я прочитав усіх російських письменників, починаючи з Сумарокова і закінчуючи Львом Шестовим. За певну поведінку, 9 років свого ув'язнення Махно провів закованим по руках і ногах. Там же він познайомився з майбутнім смертельним ворогом Феліксом Дзержинським. Після тюрми Махно шукав зустрічі зі своїм кумиром Петром Кропоткіним. Зустріч відбулась. Махно тягнув старого в Гуляйполе. Той відмовився. До анархістських угрупувань хлібовольців, що діяли на півдні України, 16-річний Нестор Махно приєднався у 1904 році. Разом із ними здійснював розбійні напади на багаті маєтки, за що врешті й був заарештований. Пізніше його ще й звинуватили в вбивстві поліцейського пристава і засудили до смертної кари. Від страти його врятувало те, що злочин він вчинив, будучи неповнолітнім, тому смертний вирок замінили на 20 років ув'язнення у Бутирській в'язниці. Там він зійшовся теж з ідейними анархістами, зокрема Аршиновим, який пізніше написав історію Махновського движення. І Аршинов, по суті, був його таким ідейним вчителем анархізму. Але сказати, що Махно аж дуже глибоко знав анархістську теорію, що він там її не розумів на рівні Бакуніна чи Кропоткіна, це було б занадто, напевно. Ну, таким людиною, яка керувалася більше правдою життя. І ця правда життя говорила те, що влада несправедлива до людей, що з владою треба боротися. І от з такими ідеями він вийшов з Бутирки. Звільнила Махно достроково під час революції 1917 року. Махно повертається до Гуляйполя. На той момент влада там належала Центральній Раді, але тільки номінально. Харизматичний Махно швидко домагається популярності серед людей, бо його ідеї та прагнення були актуальними для українців. Землю та засоби виробництва селянам – владу громаді. У той же час Махно заперечував будь-які прояви державної влади. Кінцева мета Махна була побудувати суспільство тут на півдні України, суспільство, яке б могло обходитися без держави, тобто суспільство свободи. Я, батько Махно, об'являю Гуляйполе столицей анархічної вольної республіки. Безумовно, що тоді це була утопічна мета, тому що якраз був час, це була бюрократична революція. В усьому світі, скажімо, в Штатах федеральна бюрократія перемагала бюрократію штатів, там, національна революція в Німеччині, соціальна революція в Росії. Це все зміни бюрократичних формацій. Нестор Махно вступає у збройну боротьбу. Спочатку із німецькими окупантами та військами УНР, пізніше із директорією Петлюри. Паралельно зі своїми класовими ворогами – Білою гвардією. Проявляє себе як талановитий полководець, ще більше як людина із феноменальним перечуттям, що не раз рятувала махновців від неминучої загибелі. Ситуативно Махно співпрацював із Червоною армією та іншими силами, але союзи ці були нетривалими. І взагалі, хто ви тут такі? Хто ми такі? Ми повстанчеська армія, защитники угнітеного селянства. Повстанчеська? Казали просто махновці. У 1919-му Махнові вдається на деякий час встановити свою владу у Гуляйполі. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, нашим атаманам не приходиться тужить. Пізніше, після декількох поразок і тривалих відступів, махновські війська чисельністю понад 35 тисяч бійців знову повертаються на південний схід України, вибивши звідти денні кінців.
Деякі історики стверджують, що за це Махно був удостоєний найвищої військової нагороди Червоної армії, але потім його викреслили із списку нагороджених. Махно дійсно був нагороджений орденом Червоного прапору під номером 3. Тобто такий статус, в принципі, давав йому можливість заходити будь-до кого, там, навіть до Леніна, відкриваючи двері нагору. Настане твоє ім'я, і я вручу вам членський білет нашої партії! Ця легенда ходить, але вона не дістала ніде документального підтвердження, жодних документів про те, що цей орден був присвоєний, Махну немає. Значить, є спогади дружини Махна про те, що Климент Ворошилов приїжджав до Махна і хотів заручитися його підтримкою. Так він соромливо із кишені витягував цей орден і пропонував йому його взяти, так би якби вручав. Але Махну відмовився, він сказав, що він воює не за ордени, а він воює за ідею. У жовтні 20-го року махновські війська і Червона армія укладають останній, третій договір щодо спільної боротьби проти військ Врангеля у Криму. Я хочу построїти перше в мірі государство анархіста. Ми теж ставимо на вас велику ставку. Тільки не знаєте, удасться ли сорвати банк. То і так, так. Ви хочете отримати армію, а гроші даєте на батальйон. Після вдалої кримської кампанії червоні завдають неочікуваного удару по махновцям. Знесилене Махно переходить до партизанської війни проти всіх воюючих сторін. Після виснажливої боротьби він втратив залишки армії і в серпні 21-го із декількома десятками найвідданіших соратників переходить румунський кордон. Далі нетривале ув'язнення, спроба самогубства, переїзд до Польщі, а згодом до Франції. 25 липня 1934 року від загострення туберкульозу Нестор Махно помер. Його прах знаходиться на паризькому цвинтарі Перлашез. Жодна інша повстанська організація не могла зрівнятися з махновцями у розвитку газетної справи. Махновська преса стала важливим елементом політичної системи Волійпільської республіки. Вступивши у союзницькі відносини з більшовицьким урядом, батько відчув потребу блокувати ідеологічну експансію комуністів. Він мріяв про єдину потужну газету. Таким органом мав стати часопис «Потік свободи». Через місяць з початку виходу видання махновці беруть під свій контроль центральний орган Конфедерації українських анархістів «НАБАТ». Полюбляючи красиві звороти та несподівані означення, махновські акули-пера називали себе новими вандалами і видавали непогані зразки наступального стилю. Насмішкою горькою клеймять сучасні буржуа своїх промотавшихся отців. Наслідя їх граждан третього сословия, парламентарне государство, построєне на принципах свободи, равенства і братства, під ударами нових вандалів скончалось. Не забували анархожурналісти інформувати загал про діяльність братніх організацій за кордоном та публікувати оголошення на кшталт. В воскресенье 19 января в помещении клуба анархистов товарищ Гися прочтет доклад на тему «Анархизм и советская власть». На дух не виносячи радянську, як зрештою і будь-яку владу, махновці у своїх публікаціях часто вдавались до хитрощів. Ми требуємо свободи революційного слова. Ми требуємо неприкосновенності лічності революціонера. Ми обращаємося за допомогою к вам, товариші робочі і красноармійці. Слід визнати, що робочі і красноармійці, начитавшись таких ось агіток, часто переходили на бік батька. Газети часто клеїли на стіни або ж паркани. Іноді поряд вивішували попереджень на кшталт «Ми слідимо, хто зірве, уб'ємо». Зірвати осмілились більшовики. Принаймні про це говорить одне з чисел НАБАТу. Прийшли комісарські опричники і закрили газету «Борьбу». Остались тільки казенні звістя і вінегрет, іменуємий нашим голосом. Одним з найближчих соратників українського полководця Нестора Махна був єврей Льова Задов. Ця загадкова та обрамлена легендами постать пройшла чудернацький шлях від одного з найвпливовіших махновців до радянського чекіста. Легенда каже, що Задов працював одразу на кілька розвідок, тоді як про справжнє його завдання досі можна тільки здогадуватись. 17-річним юнаком Задов пішов на Юзівський металургійний завод і вже в 1913-му вступив до лав банд анархістів.
Льовка відрізнявся майже двометровим зростом і міцною статурою, тому постійно залучався до нападів та пограбувань, за які отримав 8 років каторжних робіт. Вийшовши на свободу достроково в 1917 році, Задов потрапляє до лав Червоної армії і активно бореться з військами Центральної Ради. Під час німецької окупації його закидають у тил ворога на південь України для здійснення диверсій. Але Задов пристає до армії Махна. Стверджують, що саме Задов очолив контррозвідку махновського війська, однак в архівах СБУ зберіглися анкети, де чітко перелічені його посади. Він із середини 18-го року служив у загонах Махна. От він пише: «Во время моего пребывания в махновских бандах, ну, інакше не міг писати, я займав следующие командные посты. Помощник командира полка, начальник контрразведки 1-го Донецкого корпуса, комендант так называемой крымской группы во время ликвидации Врангеля, член штаба и адъютант». Махновську контрозвідку очолювала інша людина – Лев Голіков. Проте Задов був дуже цінним для махновської розвідки спеціалістом, яка налічувала понад 5 тисяч осіб. А що у нас каже розвідочка? А що, добровольців Маймаєвського вже в Харкові. Денікін прийняв план наступати на Москву. Йому тільки для цього залишилось захватити Україну. І щоб обезпечити себе тили. Ну, красне почти розбите, тепер тільки ми. У нього як кость в горлі. У контрозвідці Махна це був грізний, якого всі боялися. От, там можна було без суда, без слідства, і сам міг виконати вирок, і, кажуть, військовий трибунал Махновської армії, от, за висновками контрозвідки, там довго не розбиралися. Історики вважають, що використання літніх людей і дітей для здійснення розвідки було ноу-хау саме Задова. В 1921-му Задов був у найближчому оточенні Махна і разом із ним перетнув румунський кордон. 3 роки працював чорноробочим. Нема грошей, нема надій і перспектив. Врешті Лев Задов і його брат Данило замислились над втечею з Румунії. Тоді в них ось такий визрів план запропонувати свої послуги румунській спецслужбі для проведення якихось акцій на території України і таким чином попасти на рідну землю. У вас в селі на Україні амністія? Яріш. Тут віриш, не віриш, а з голоду подихати неохота. Задов потрапляє в Україну і добровільно здається органам ДПУ. Від страти його врятувало те, що в Румунії на той час перебувала велика кількість махновців, чим була стурбована радянська розвідка. Розуміючи те, що вони будуть обов'язково використовуватись румунськими спецслужбами для того, щоб проводити терористичні акти на території України, розробила комбінацію, яка називалась Скрипалі на той час, такою назву дали цій комбінації, по виводу із Румунії колишніх махновців. І до цієї роботи залучили Зіньковського Задова. Вже з 1927-го він штатний співробітник Одеського відділу ДПУ НКВС. Там він пропрацював до кінця життя, не зробивши особливої кар'єри, однак ставши авторитетним чекістом. У нього там, де проходить заохочення, це і цінні подарунки, і грамоти, і, скажімо, маузер із золотою монограмою, написаною за участь у ліквідації якогось важливого там бандита, коли сам Льова Задов був поранений. Антимахновська кампанія, розгорнута у Радянському Союзі, стала для Задова фатальною. Найпотужнішим ударом була публікація роману Олексія Толстого «Ходіння по муках», де Льовка Задов змальований як одеський балагур, гуморист і хамовитий пиятика. Слухай, я Льова Задов. Со мною шутити не треба. Я тебе буду питати. Проте його син згадував, що той був людиною інтелігентною і непитущою. За свою жизнь я не помню отца не только п'яним, но и выпившим. Я не помню, чтобы в доме когда-то было произнесено грубое слово. Факт його причетності до махновських банд став приводом для арешту. Спочатку йому інкримінували службу на користь англійської і румунської розвідок. Намагалися звинуватити Задова і в провалі радянської агентури в Румунії. Іронія долі в тому, що Зіньківський за свою участь у Махновському Русі був реабілітований двічі ще до свого засудження розстрілу слідства.
Тут пройшли останні місяці життя Льови Задова, де його і розстріляли в листопаді 1938 року. У 1990-му його повністю реабілітували. Після смерті Нестора Махна та його соратників анархізм в Україні прийшов до занепаду. В інших країнах він набув модерних форм і до сьогодні продовжує реагувати на виклики сучасності. Наприклад, рух антиглобалістів. Вони виступають проти нав'язування уніфікованого способу життя, ведуть пропаганду спротиву політиці транснаціональних корпорацій, трансформуються в доволі бойовиті екологічні організації. В деяких країнах продовжують діяльність традиційні анархосиндикалісти. Центральна організація шведських робітників, легендарна Національна конфедерація праці в Іспанії, Вільний робітничий союз у Німеччині, Аргентинська регіональна робітнича федерація і так далі. У світовому масштабі більшість анархосиндикалістів об'єднує Міжнародне товариство працюючих. В Україні тим часом ідея анархізму сублімувала до різновиду субкультури. Анархія – це не хаос і безлад, вважають сучасні прибічники цієї ідеології. Такою її зробила радянська пропаганда. Але методи сучасних анархістів значно поміркованіші. Тепер вони не влаштовують замахи на представників влади і не підривають державні установи. А з найбільшим ворогом усього анархізму, зовнішнім примусом, борються за допомогою слова. В сущности, демократия в своем окончании – это и есть анархия. Был такой известный социалист 19 века Цезарь де Пап, бельгиец. Вот он говорил, что анархии должны закончить все, кто увлечен логикой демократического принципа. В'ячеслав Азаров – керівник найбільшої анархістської політичної організації України. Союз анархістів України наслідує деякі засади основних ідеологів анархізму, зокрема Кропоткіна. Звідси й основна мета організації – децентралізація влади та скорочення законодавчої бази. Але від революційного шляху відмовилася повністю. Союз анархістів України, ми всі зібрались на принципах еволюційного анархізму. Тобто ми вважаємо принципіально неправильним добиться анархии, то есть свободного общества, революционным путем. По той причине, что даже если анархисты взорвут все государственные учреждения и уничтожат всю бюрократию, общество на следующий день все это начнет восстанавливать по-новому. И не потому, что оно так любит власть, они не умеют по-другому. Они воспитаны этатически, то есть жить в государственной системе власти подчинения. Поэтому первая наша задача – это анархическое образование общества. Скуштувати анархійської каші вирішили і сучасні українські діячі культури. Ім'ям анархіста Махна назвали мистецький фестиваль на День Незалежності. Під гаслом «Чинуші» святкують у Києві, а справжні українці їдуть у Гуляйполе. Учасники фестивалю вже 2 роки поспіль з'їжджаються на батьківщину легендарного анархіста. Проте ідейні анархісти їх не підтримують. Нас намагаються критикувати з обох боків. З боку таких ура-патріотів кажуть, як ви можете підіймати на прапор Махна, який змагався з Центральною Радою. З іншого боку, аргументує тим, що як же ми можемо Махна з ідеєм анархізму святкувати під час Дня Незалежності України, що ми намагаємося його українізувати, націоналізувати. І ті праві. Просто у нас інший погляд. В даному випадку ми не є структурою, яка сповідує теоретичну ідею анархізму. Ні. Просто тут закладалася яка ідея, що нам потрібно єднати націю. Для цього нам потрібно розширяти межі української культури. Аби на фестивалі відчувати дух анархізму, відомі українські діячі культури і вдягаються відповідно до образу, і поводять себе вільніше. Письменниця Світлана Поваляєва найбільше запам'ятала конкурс поетичного боді-арту. По-перше, ми почали там поливатися водою прямо на сцені. Це при тому, що там купа апаратури, яка може згоріти. І власники нас мало не вбили потім за це. Але найбожевільніший крок, власне, вчинили не я, вчинив Івасик, тому що з цією велетенською, уявляєте собі, сцену та концертну, таку реальну. Він мене просто схопив на плече і стрибнув зі сцени зі мною. Причому приземлився, як в кіно. І народ так... І завмер.
Мистецька барикада планує надалі проводити фестиваль «День незалежності з Махном» та навіть виводити його на міжнародний рівень. Свою програму «Максимум» має і Союз анархістів України. Вони хочуть бути членами Ради усіх рівнів і втілювати в життя свої ідеї самоуправління. Мало хто знає, що за кілька місяців перед смертю Нестор Махно взяв участь у паризькому робітничому повстанні і був похований біля стіни комунарів. Це, так би мовити, один з кадрів, які лишились поза кадром. Будьте уважні. Далі буде.